1 травня поточного року завершується період декларування доходів за 2012 рік. Державна податкова інспекція у місті Хмельницькому, аби полегшити платникам процедуру подання декларації, запровадила практику електронного декларування. На сьогодні цією послугою скористались уже більше 40 хмельничан. Кожному, хто захоче зекономити свій час, варто лише завітати у 101 кабінет міської ДПІ. Тут можна отримати не лише практичну консультацію по заповненню електронної звітності, а й безкоштовно скористатись послугою отримання електронного цифрового підпису. На сьогоднішній день в податковій створено всі умови для комфортного забезпечення платників податків електронним цифровим підписом. Наші працівники Центру обслуговування платників податків проводять роз'яснювальну роботу щодо отримання безоплатної, ще раз наголошую, безоплатної послуги електронного цифрового підпису. За останній рік податківці перестали бути таким собі фіскальним органом, а трансформувались у сервісну службу. У сектор доступу до публічної інформації та розгляду звернень громадян за 2012 рік звернулись понад 3 тисячі людей, кожен з яких впродовж 10-15 днів отримав професійну відповідь спеціаліста. Нами розглянуто 156 звернень громадян. 104 звернення юридичних осіб згідно закону України про звернення громадян, а також 19 запитів на інформацію згідно закону України про доступ до публічної інформації. Введення в дію центрів обслуговування платників, звичайно, набагато простіше стало здавати декларації, звітність, спілкуватися з податківцями. Електронна звітність зараз досить широко застосовується. Більше інформації хмельничани можуть знайти на екрані, на якому постійно оновлюється повідомлення про зміни у податковому законодавстві, а також на стендах, які знаходяться на першому поверсі. Зокрема, тут можна прочитати і про нещодавно запроваджений податок на нерухомість. Всю інформацію, яка вас цікавить, ви можете отримати у консультанта-модератора, який теж працює в Центрі обслуговування платників податків, а також в 101 кімнаті, це є громадська приймальня, де ми зараз з вами перебуваємо.